22 грудня в Кіровоградській обласній філармонії зібралося багато кропивничан та гостей міста, повідомляє photoinform.net. Юні красуні та красені з різних куточків України з'їхались до міста Кропивницький, щоб позмагатися за титул «Міні та юна королева Центральної України 2019», «Міні та юний король Центральної України 2019». Цей щорічний фестиваль грації і таланту організував відомий український дизайнер та директор модельного агентства «Рімо» Олександр Працков, який проходив за підтримки Національного комітету «Міні-міс Україна». Фотоінформ пропонує переглянути яскраве шоу краси у відеорепортажі Ігоря Філіпенка.